В містах і селах наших налагоджується життя німецьких громад. А в Києві з'явилась вулиця Лютеранська. І відновилась, хоч і не всі проблеми вже вирішені, німецька кірха. Als sonst beginnen, haben wir auch am Anfang heute nicht nur ein Orgelvorspiel gehört, sondern ein Lied gehört. И в начале нашего богослужения мы не только слышали орган, как это бывает обычно, но мы и слышали вокальное исполнение. Vielen Dank. Большое спасибо. Der erste Sonntag der Fastenzeit oder Passionszeit. Сейчас немецкая лютеранская община и баварская лютеранская церковь ведут переговоры с украинским обществом по охране памятников архитектуры, и мы стараемся найти какое-то взаимоприемлемое решение с тем, чтобы вот это общество могло со своим фондом покинуть здание кирхи. Есть перспектива. Надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні доктор Олександр Арно. З однієї сторони, я доволен, що німці повертаються на їх історичну, вторую історичну родину на Україну. З другої сторони, я був, так сказати, с другой стороны, у меня сложилось грустное впечатление, поскольку обстоятельства, в которых эти люди живут, они действительно очень отрицательные. Они приехали сюда без достаточной подготовки. Вообще это и с нашим правительством не было никаким образом согласовано, и сразу же люди находились здесь. Ну, как сказать, где-то на поле. Без чего-то, без крыши над своей головой. И тогда пришлось в срочном порядке, поскольку у украинского правительства никаких финансовых возможностей не было, купить вот контейнеры и их разместить по контейнерам. Для этих контейнеров было затрачено 20 миллионов. И, конечно, наше правительство не заинтересовано в том, что возвращение состоится под таким обстоятельством. Отношения между Германией и Украиной только что стали развиваться, значит, с того момента, когда Украина стала независимой. Это очень короткое время. До этого особых отношений между тогдашней советской Украиной и, конечно, Германией не было и не мог быть, конечно. Это мы все знаем. Значит, наш срок взаимоотношения очень, я уже сказал, короткий. И вот для этого срока, по-моему, уже не... Много было уже сделано, но, конечно, отношения между государствами, они, в принципе, развиваются веками. Министр Украины у справах национальностей, миграции и культов Микола Шульга.
Ми хотіли би спільно працювати з німецькою стороною. Нещодавно у нас була поважна делегація. Ми провели переговори. Вони запропонували свій проєкт короткотермінової угоди, яка стосується саме цієї категорії 2000 німців. І ще до кінця ми її не завершили, але йде опрацювання. Я думаю, що ми знайдемо можливість найближчим часом цю угоду підписати. І тоді буде можливість спільно двом державам, тобто Україні і Федеративній Республіці Німеччині, якраз подбати про долю цих німців. Нам треба створити всі необхідні умови для тих громадян України німецького походження, які давно вже проживають в Україні. Це і німецькі школи, це і видання газет німецькою мовою, це і радіо, і телебачення, певні години треба відвести. Це все попадає в поле дії нашого закону про національні меншини. Я думаю, що питання моральне має значення не менше, ніж господарські питання. І це важливо не тільки по відношенню до німців, це важливо для нас самих, для нашого суспільства, для здоров'я нашого суспільства. Ми, як нова держава, не маємо безпосереднього відношення до тих порушень закону, порушень прав людини, які точилися в 40-ві роки. Але засудити це, заявити про своє ставлення до цих порушень прав людини, заявити про те, що ми не допустимо, наша держава, таких проявів. Я вважаю, що це важливо для нас, для нашої молодої держави, для створення такого принципового морального клімату в суспільстві. Це, я думаю, і для тих, хто сьогодні живе, і для тих, хто постраждав вчора, і для тих, хто буде жити в майбутньому. Оскільки ми повертаємось в свою домівку, і кримські татари, і німці, і ті, хто постійно тут проживає, і українці, росіяни, євреї, поляки, угорці, це для нас всіх важливо. Це особливо важливо сьогодні, коли ми відчуваємо, що у наших сусідів не все гаразд, коли починають ділитись, тріщати оці території за етнічною ознакою. Ми повинні робити висновки з цієї гіркої історії, робити все, щоб суспільство інтегрувалось, консолідувалось, працювало в мирі і у злагоді. Німецька школа на українській землі. Поки що в тимчасовому блок-контейнері. Виростуть ці хлопчики і дівчатка німцями і громадянами незалежної української держави. Ця дівчинка – перша дитина, народжена німцями після їх повернення на українську землю. Хай же щастить тобі, дочко, на нашій спільній батьківщині.